Чи правильно звинувачувати 73% українців, які проголосували за Зеленського, в тих всіх наслідках національної катастрофи, яку ми маємо, в повномасштабній війні, демографічній кризі і так далі? Мене звати Назар Мохачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу ретельно розібрати і всі фрази обвинувачення в бік 73%, технології, як це запускалося, і що ж насправді відбувалося на наших виборах. Дуже популярна зараз є критика, 73%, ну що вам мало, там плюси в очах виборців Зеленського трансформувалися в хрести на цвинтарях, чи знали ви, що хуже не буде аж настільки і так далі. Цю всю риторику, принаймні значну її частину, левову її частину, породжують прихильники Петра Порошенка, який осідлав гасла «Армія, мова, віра», який весь такий мега-націоналіст і весь такий нібито на національних інтересах. Це насправді не зовсім так. Але почнемо не з цього. Почнемо з того, а скільки ж людей насправді і який відсоток українців реально проголосували. Проголосували за Зеленського і за Порошенка. Це дуже важлива статистика, тому що це абсолютно конкретні числа, які дають нам певний рівень усвідомлення. Так, вони не враховують можливість фальсифікацій, контроль ЦВК, адмінресурс, мертві душі, ще якісь речі, але сам порядок тих чисел і ще дуже багато чого, він багато про що каже. І так, 21 квітня 2019 року в Україні пройшов другий тур виборів президента. Явка виборців становила 61,37%. 61,37% від тих, хто був в списку виборців. Взяло участь 18 492 86 людей. Це офіційні дані ЦВК. За Зеленського в другому турі проголосували 13 541 528 людей, що склало 73,22%. За Порошенка проголосували 4 522 450 людей, що склало 24,45%. І так, в другому турі 73,22 за Зеленського, 24,45 за Порошенка. Але це з тих, хто прийшов. Тому, коли прихильники Порошенка пишуть в себе 25 і говорять, що 25% тільки притомних є в Україні, це не зовсім так навіть з цієї точки зору. Тому що насправді з тих, хто прийшов, за Порошенка проголосувало менш ніж 24,5%. І якби вони округлювали відповідно до законів математики, мало би бути 24%. Але насправді це ж такі відсотки з числа тих, хто прийшов. Тепер йдемо далі. Якщо взяти відсоток від всіх виборців, то за Зеленського в другому турі проголосували 44,11%. За Порошенка проголосували 14,73%, тобто менше 15% і трохи більше 44% від усіх проголосували за Зеленського. Тепер, 2,33% – це ті, хто були проти обох, хто псували бюлетені і так далі. Тобто ті, хто не хотів обирати між запропонованими варіантами, але таки прийшов на вибори. 2,33%. Не голосувало у виборах 38,63% українців. Трохи більше, ніж 38,5. І якщо округлювати, то можна було б сказати 39. Або більше 12 200 тисяч українців. Більше 12 мільйонів 200 тисяч. За Зеленського, який виграв з блискучим нібито результатом, проголосували 13,5 мільйонів. 12,200 – це ті, хто не прийшов. Це для усвідомлення. І тут я ще не торкаюсь. Я аж в кінці виборів, в кінці аналізу сьогоднішнього відео, я торкнуся мотивацією і виборців Зеленського, і виборців Порошенка. Такий на психологічному рівні. Хто за що голосував? Тепер давайте для порівняння глянемо на результати в 2014 році. Орієнтовна кількість виборців, які мали право голосу на президентських виборах 2014 року – 35,5 мільйонів. Внесених до списку виборців на момент закінчення голосування –
30 мільйонів 99 тисяч 246 осіб. Станом на 20-ту годину явка становила 59,5% або 18 мільйонів 19,5 тисяч. 18 мільйонів прийняло участь у виборах 2014 року. І на 480 тисяч, майже 18,5 мільйонів у 2019-му, через 5 років. Це важливі числа. І знову ж таки, 12 мільйонів 200 тисяч у 2019 році не прийшло на вибори. Далі. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні, становить 18 мільйонів, як я вже і казав, 19 тисяч. За Петра Порошенка проголосувало. Він тоді в першому турі став президентом, бо отримав результат більше 50%. В першому турі за нього проголосувало 9 мільйонів 857 тисяч 308 людей. Або 54,7% з тих, хто прийшов, тобто більше 50%. 9 мільйонів 857 тисяч людей дали можливість Петру Порошенку в 2014 році стати президентом в першому турі. Тимошенко Юлія на другому місці, 12,8%, за неї проголосували 2 мільйони 310 тисяч. Суттєво менше, розрив великий, 2 мільйони 310 тисяч. 12,8%. На третьому місці Ляшко, 8,32% від тих, хто прийшов на вибори, за нього проголосували трохи більш ніж 1,5 мільйона. На четвертому місці Анатолій Гриценко, за нього проголосували майже 5,5% тих, хто прийшов на вибори. Проте, якщо ми глянемо на відсоток від всіх виборців, то за Петра Порошенка в 2014 році проголосувало не майже 55%, а трохи менше 33%, 32,74% від всіх виборців. Тобто менше третини голосів українців дало можливість Петру Порошенку вже в першому турі стати президентом. 9 мільйонів 857 тисяч. Це важливо. Тепер давайте згадаємо 2010 рік. Янукович проти Тимошенко. В першому турі явка склала, найбільша рекордна явка, до речі, на виборах України. В першому турі 24 мільйони 588 тисяч або 66,76% від числа всіх виборців. І в другому турі явка була ще більша. 25 мільйонів 493 тисячі 529 або 69,15%. В другому турі в 2010 році явка була максимально висока. За Януковича проголосувало 12 мільйонів 481 тисяча українців або 48,95% від тих, хто прийшов на вибори. Або 33,85% від числа всіх виборців. Тобто, фактично, так само в районі третини проголосували за Януковича, так само, як в районі третини від усіх виборців в 2014 році обрали Порошенка. За Тимошенко в 2010 році проголосувало 11 593 тисячі, 45,47% від тих, хто прийшов, або 31,44% від всіх виборців. Причому 11 593 тисячі, які проголосували за Тимошенко, це більше, ніж 9 мільйонів 857 тисяч, які проголосували за Порошенка в 2014 році. Але це був перший тур, і це було більше 50%, і тоді Порошенко став президентом. Це дуже важливі, насправді, числа. Далі. Проти всіх в 2010 році в другому турі проголосувало 1 мільйон 113 тисяч людей. 113 тисяч 55. Або 4,36%. Недійсними в другому турі було визнано майже 306 тисяч. Майже 306 тисяч. І знову ж таки, тих, хто не прийшов на вибори, було фактично майже 31% в другому турі. Ось така реальна статистика. Тому, коли нам роблять вкиди і кажуть 73%, ну що, хуже не буде, дотанцювалися, там, отримують вчителі 4 тисячі доларів,
ходячи між мільярдами дерев, над яким літає мільйон дронів там, і так далі. Це не так. Реальний відсоток за Зеленського 44 в другому турі від числа українців. Приблизно третина українців на кожних виборах не приймала участі. Підозрюю, що значна частина з тих українців не приймала участь не тільки тому, що така пасивна там не хоче приймати, а не хоче голосувати за запропоноване меню. Ну от не хоче, я обирати. Є ті, хто проти всіх, що також вимірюється мільйонами людей. Якщо ми глянемо на статистику, то фактично навіть Янукович, коли в другому турі за нього проголосували 48,95%, це було майже 12,5 мільйонів людей. За Зеленського проголосувало на мільйон більше, навіть на 1,060,000, 13 мільйонів 541 тисяча. Ось така статистика. Тобто, якщо людина стояла б на захисті українських національних інтересів, то насправді від 10 до 12 мільйонів людей, які готові проголосувати за конкретного кандидата, за програму, яку він запропонує, Україну майбутнього і так далі, шанси на перемогу достатньо великі. Це складно зібрати, але це має бути і відповідна людина, і відповідний кандидат, і відповідна ідея. Причому, на превеликий для мене жаль, більша частина людей ведуться на лідерів, замість того, щоб мислити раціо. Дійсно, ті, хто роблять висновки, приймають рішення на основі емоцій, їх набагато більше. Але в нас мова йде про саме наше виживання. І зараз в якомога більшої частини українців повинно включитися раціо, що ми маємо зробити, щоб вижити. Яка має бути ідея України майбутнього? Не просто популістичні гасла, не просто там ура-патріотизм проти Москви там і так далі. Це так не працює. Це обернена сторона медалі до ватників, з яких ми всі насміхалися через радянське постсовкове мислення і так далі. Це обернена сторона. Чому я навожу ці цифри? Розділяй і володарюй за принципом 73/25 – це технологія розколу українців. Глибоко продумана технологія розколу українців, яку нам потрібно усунути. І от тут я хочу перейти до мотивації. От 25%, так прихильники Порошенка, собі малюють, хоча там насправді менш ніж 24,5, виключно з числа тих, хто прийшов, оце нібито притомні, а 73% непритомні. А хто насправді голосував за Зеленського? Так, була значна частина тих, хто голосував «какая разниця?». «Какая разниця? Надо просто перестати стріляти» і так далі. Такий відсоток певний був. Але половина чи навіть дві третини виборців Зеленського фактично проголосували проти Порошенка. Тому що ті, хто прийшов в цілому до влади на крові Небесної Сотні, вони, м'яко кажучи, не зробили тих змін, на які всі очікували. Дерибан розграбування України продовжилось. Попри обіцянки Порошенка, що АТО триватиме години, а не дні чи місяці, хтось там скільки буде отримувати, бруківку перекладу, ми отримали щось зовсім інше. Ми отримали Іловайськ, ми отримали Дебальцеве, ми отримували зрадливі Мінські угоди, якими скористалися так звані московські колаборанти. Самих московських колаборантів з ЛНР-ДНР спеціально не назвали колаборантами, назвали сепаратистами, що юридично дуже неправильно. Не було введено воєнного стану, не було запущено консультацій з Будапештського меморандуму, а це мусили зробити і Турчинов, і Порошенко, і потім Зеленський. І ще багато-багато чого. Рефінансування, з допомогою якого кожного з нас зробили втричі біднішим. Я вважаю, що принаймні дві третини, якщо так гарно поритися в цих числах, дві третини – це ті, хто голосували проти Порошенка. Тепер глянемо на самих виборців Порошенка. Є серед них каста тих, хто глибоко увірував, що Порошенко – це там представник армія «Мова віра». Хто не знає біографії Порошенка, того, що він, будучи бізнесменом з кінця 90-х, знаходився весь час на державній службі.
того, що в 90-х він став кумом Медведчука, мав відношення до СДПУО, мав відношення до партії регіонів, співпрацював з Януковичем, був міністром в уряді Януковича, корупційний скандал в часи Ющенка і ще багато-багато всякого. І ось Янукович в 2014 році втікає, люди розгублені. І от якраз тоді реалізовується технологія, коли перемагає не Майдан, а перемагає сцена Майдану. Олігархічна сцена Майдану. Це дуже важливо, бо нам роблять підміну понять, ну що, домайданились? Ми не маємо результати Майдану. Ми маємо результати перемоги олігархічної системи над Майданом. І це потрібно усвідомлювати. І от ми прийшли, м'яко кажучи, не туди. Але з числа тих 24,45% з тих, хто прийшов на вибори і проголосував за Порошенка. А який відсоток тих, які насправді розуміють, що Порошенко зробив дуже багато поганого, це все, що я перерахував, але голосували проти Зеленського. Чому? Тому що Зеленський, очевидно, не українець, з усього українського насміхався. Насміхався з голодомору, геноциду, найстрашнішого злочину в історії нашої цивілізації. А для нього це був сеньор Голодомор. Насміхався з порноактриси. Україна як порноактриса. Так, за порноактрису зараз лиється кров. Правда? Ще купа всього, насправді, що було. Це постійне, какая разниця, просто перестать стріляти, заглянути в очі Путіна, вибачення Кадирова. І ще дуже-дуже багато всього. Знову ж таки, знаєте, дивлячись взагалі на кандидатів, от таке логічне запитання. Задавайте собі, а чому він любить український народ? Чи він його не любить? Чи він його не повинен любити? І мова йде саме про любов. Тут каже, ну це пафосно, там не любов, там офіс, клерк, слуга народу, це брехня. Сама теза про те, що ті, хто керують державою, це слуги народу, це також брехня. Ті, хто керують державою, це має бути еліта народу, яка веде зряча і веде сліпу силу народу. І робить життя народу краще. Життя народу, яке в тому числі можна і потрібно виміряти. Тривалість життя, кількість українців, якість українців, доступ до медицини, економічні можливості, рівень освіти і так далі, і так далі. Так от, певна частина виборців Порошенка насправді голосували проти Зеленського. І знову ж таки, на хвилі Майдану, на крові Майдану, і з другої половини 2016 року, коли Порошенко почав готуватися до виборів, в нього ж риторика змінилась. Перед тим було цинічні бандери, як він там обмовився. Ми перемогли б і без волонтерів. Рефінансування. Іловайськ. Як він коментував Іловайськ. Як він коментував Дебальцеве і так далі. А наказ про одностороннє припинення вогню в червні після приїзду Меркель, подружки Путіна. А в другій половині 2016 року починається підготовка до виборів. І в ході цієї підготовки до виборів риторика чітко перевертається. Націоналістичний фактор. Чому? Та тому, що йде війна. Тому, що лиється кров. І тому, що тоді підсвідомо, насправді, незалежно від всіх ворожих механізмів, все рівно створюється атмосфера, в яких певні процеси, певне відчуття себе українцем, українська самоідентифікація, ну, воно починає зароджуватися. От зерна, вони починають проростати, розвиватися. І цей тренд, з точки зору політтехнологічної, тоді спробували осідлати. Але ж не всі в це повірили. І величезна кількість кримінальних справ. Я знаю людей, які кримінальних справ проти добровольців, поза 30 тисяч. Я знаю людей, які ходили на суди по добровольцях і голосували за Порошенка. Тільки вони голосували не стільки за Порошенка, скільки проти Зеленського. Так от, технологія «розділяй і володарюй». Це ключовий висновок. Нас розділяли за всіма критеріями, за якими можна. Дурять настільки під прапори різних олігархів, під релігійними питаннями, там, де філії, відверто ворожі філії, якісь секти, кажуть, що о, це наступ на Бога, церква поза політикою і так далі. Церква не може бути поза політикою. Церква – це завжди політичний інститут, бо це суспільний інститут, який формує масову свідомість. Так само і культура,
Так само і спорт, коли спортсмени говорять на мільйони людей. Це все формування масової свідомості. Це все завжди елементи політики. І от в рамках тої політики, яка нам реалізовується, нам дуже зручно реалізовувати «розділяй і володарюй». І робити тезу, антитезу. І нас поляризувати між тими ворожими прапорами. Нібито ворожими. Тільки потім Зеленський стає президентом, виграє вибори до Верховної Ради. І коли мова йде про розпродаж всієї України, про дерибан, про прихватизацію, то непримиренні вороги потім випадково голосують разом. Вночі, під час карантину, коли нас всіх загнали по домівках, за розпродаж землі, за розпродаж надр, за прихватизаційні процеси і так далі. Тобто відбувається не повернення того, що вкрали, а подальше дограбування. І в деяких місцях це розграбування подальше національного багатства носить консенсусний характер. А в деяких місцях ті, хто нові прийшли, віджимають те, що було раніше вкрадене, в тих старих, які вже мали свої ласі шматки. А нас заставляють під прапорами різних ворогів між собою перекрикуватися і сперечатися, чия кубка фекалій краще пахне. І знову ж таки, отакий чіткий структурний аналіз, а що в питаннях війни, а що в питаннях економіки, а що в питаннях там, судової реформи, ще чогось. Чіткий, беземоційний, без не гасла, конкретні числа. Що, де, скільки було вироблено, що, де згоріло. Чи був побудований патронний завод? Наказ про одностороннє припинення вогню. І Зеленський, як там, треба просто перестати стріляти, я ж не лох какой-то. Там і так далі. Просто холоднокровно. Це важко зробити раціонально. Дуже важко. А технології, диявольські, геніальні технології медійного впливу на масову свідомість роблять все для того, щоб це «розділяй і володарюй» максимально успішно реалізовувалося. Величезна роль в цьому всьому експертів, моральних авторитетів, тих, кого нам малюють, політологів різних, журналістів різних, які створюють потрібний післясмак, які створюють такий фон, в якому українці від виборів до виборів мають ходити і голосувати за когось із підсунутого меню. Ти вибираєш сам, але з того меню, яке тобі підсунули. Причому це «розділяй і володарюй», воно надзвичайно вигідно. Воно вигідно Зеленському і воно вигідно Порошенку. Чому воно вигідно Порошенку? Порошенка надзвичайно високий антирейтинг. І в нього високі статки, він дуже багато заробив. Того, що не показується насправді, в тому числі під час президентства. І йому для збереження тих статків, для участі в подальшому дерибані України, розпродажі землі, розпродажі надр, для отримання своїх відсотків, йому треба знаходитись при владі. Що для цього потрібно? Як мінімум мати свою фракцію в парламенті. Оця поляризація, ця псевдоелітарність тих, хто от, тут армія, мова, віра, а там какая разниця. І люди, які попали в цю псевдоелітарність, вони не розуміють, що вони опинилися в інформаційній бульбашці. Але з другого боку, в чому це вигідно Зеленському? З одного боку, це нібито ображає, їх ображає Зеленського, дуже багато зла, дуже багато крові через дії та бездіяльність теперішньої влади і так далі. Але в такий спосіб, коли їх просто, отих 73%, як кажуть, а насправді 44%, і дві третини з них голосували проти Порошенка, дехто з них, хто не надто глибокий, не надто добре все розуміє, він озлобиться, і він теж може стати ядром виборця Зеленського. Ну ви ж подивіться, а Зеленський ще при цьому ж промови продовжує, суфлера гарні зачитувати, зброю випрошувати там і так далі. А тверезого аналізу того, що відбулося і до повномасштабного, і з 24 лютого 2022 немає. Так от, оце «розділяй і володарюй», його треба усунути. От просто треба усунути. Треба розуміти, що в кінці кінців згуртування українців повинно народити якусь політичну силу, виштовхнути політичних лідерів, які будуть захищати інтереси українського народу. І тут ми приходимо до того, на чому я постійно наголошую. Коли ви бачите політика,
експерта, журналіста, ще когось. Задавайте собі питання, хто перед вами? Хто він по духу? Хто він по крові? Яка в нього біографія? Кар'єрист, не кар'єрист, заробітчанин? І так далі. І далі ключове. Ви повинні перейти до розподілу на 4 квадранти. Оте, що я кажу. От як графіки OX, OY в школі малювали і на 4 частини площину ділилися. Отак і в нас є 4 групи за інтересами. Перша, найменш чисельна, це українські інтереси. Інтереси українського народу. Збереження українців в часі і просторі. Забезпечення домінування українців на своїх етнічних землях. Побудова України майбутнього як держави українського народу, як вищої форми організації українського народу, в якій влада і власність належать українцям, і державний апарат створює всі умови для нашої самореалізації, для нашого добробуту, для збільшення нашої чисельності, для покращення якості життя, для продовження тривалості життя, можливості для самореалізації, чи то творчої, чи то економічної і так далі. У нас десятки трильйонів доларів в надрах. У нас економічна база для цього є. Треба зробити так, щоб ми її раціонально використовували і не дерибанили. Але перший квадрант – українські інтереси. Другий – олігархи, які постійно весь час розповідають, що вони ну так вже люблять український народ, ну просто нема куди. Залюблять скоро до самої смерті. Кланова олігархічна система. Всередині тої системи клани конкурують між тим, хто урве більш ласий шматок. Третя – московська агентура. Її майже відсікли. Але не повністю. Далеко не повністю. ОПЗЖ в Верховній Раді сидить. Підприємства Фірташа працюють. Ситуація, яка відбувається з облгазами, обленергами, дуже мутна. Ситуація, яка відбувається з прихватизаціями, дуже мутна. Ну, вони є. Частково їх задавили, медіа позакривали і так далі, але вони є. Статки в них високі. Фірташ зберігає вплив, Льовочкін зберігає вплив. Оці всі недобитки ОПЗЖ так само. І четверта група – це глобалісти або транснаціональні корпорації. Це ті, хто хочуть заволодіти в тому числі і нашими ресурсами. Теперішня економічна система в світі, вона вкрай складна. І в нас може відбутися небачена економічна криза, про що кажуть світові економісти з розряду того ж Джозефа Стігліца, лауреата Нобелівської премії, який був головою групи радників президента Клінтона. Така криза може відбутися, що те, що було у 2008-2009 роках, воно може здатися легким вітерцем. Чому? Тому що сама природа економіки зараз дуже максимально роздута, а гроші не забезпечені. Що може забезпечити гроші якнайкраще? Абсолютно реальний ресурс. Реальний ресурс, який є цінністю для людського життя. Земля, яка дає харчування. Без їжі ти не проживеш. Без айфона проживеш. Без крутого електромобіля проживеш. Без їжі не проживеш. Без чистої води не проживеш. Без нормального повітря не проживеш. Тобто будеш жити, але там проблеми зі здоров'ям, самопочуття і так далі. Тривалість життя і т.д. і т.п. Надра. Сировинні ресурси. В тому числі стратегічні сировинні ресурси. Енергоносії, золото. Навіть золото є в Україні. У нас взагалі все практично є. Уран. Весь світ тяжіє до атомної енергетики. Урану у нас дуже багато. Титан. Попри те, що його зараз за безцінь, менш ніж за 100 мільйонів доларів продали завод, в якого у розробці родовища запаси яких оцінюють 12,6 мільйонів тонн руди. Це одні з найбільших в світі. Це все можна повернути. І це буде цінність. Чому? Тому що в озброєнні, в авіації, в машинобудуванні і так далі всюди це використовується. Рідкоземельні метали, які в нас є, літій. Всі акумулятори. Всі, без винятку, акумулятори побудовані на цьому. І в електромобілях, і в кожному телефоні, включаючи той, на який я зараз записую це відео. У нас це все є. От трансформація якихось, ну, скажімо так, віртуальних грошей, в тому числі дійсно віртуальних, не готівкових, які не мають забезпечень, трансформація в абсолютно реальний ресурс, який потрібен для подальшої боротьби народів між собою, для боротьби за геополітичну владу і так далі. Це одне із завдань. Для того, щоб вижити,
Нам треба зберегти наше національне багатство. Земля і надра належать українському народу, всьому українському народу, включаючи ненароджених українців. Їм треба мати де народитись. Їм треба мати тут економічні можливості себе реалізувати, в першу чергу прогодувати, навіть в умовах ядерної зими. Якщо б вона відбулася, нам хтось виживе. І відродження нації буде залежати саме від цього. Збереження землі, збереження надр, раціональне використання всього національного багатства. Так, щоб максимальну економічну ренту отримував весь український народ. Причому не шкурно в приватні руки там на рахунок, а весь український народ. Це окрема тема, я її час від часу згадую. Так от, в своїй голові, в класифікації, потрібно дуже добре розставляти акценти. Хто куди належить, хто підтримує українські інтереси, хто олігархічні, хто московську агентуру, хто глобалістів. І гуртуватися нам всім, шукати треба собі подібних, тих, хто стоїть на українських інтересах. Політика дуже складний процес, але ті, хто стоять на українських інтересах, вони є. Хоча і не в топі. Не в топі серед політиків, але вони є. Ось такий мій коментар, достатньо великий, достатньо розлогий, але я знову ж таки постарався зробити сутнісне, світоглядне відео. І кількість людей, які переглянуть це відео, які задумуються над тими речами, про які я кажу, прямо залежить від того, чи підтримаєте ви чи ні. Чи прокоментуєте ви його так, щоб коментар складався не менше з 4 слів. Чи поширите ви його собі в соцмережах, в месенджері друзям. Це дуже важливі дії, от прості, але дуже важливі. Чи підпишетесь ви на канал і поставите там дзвоник, щоб вам приходило сповіщення, коли виходитиме нове відео. YouTube на ці всі речі реагує. І нам ті інструменти треба максимально використовувати для формування україноцентричного інформаційного простору. Тому що в нас інших інструментів немає. А створення таких речей – це величезна робота. Це велика, системна, постійна, важка робота. При тому фінансово ми, очевидно, не можемо поконкурувати з олігархічними медіа, чи з грантоїдами, чи і так далі. Але нам насправді стільки і не потрібно для того, щоб успішно перебивати їхню пропаганду. Тому ваша інформаційна підтримка дуже важлива. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.